Головний підозрюваний у вбивстві Бориса Німцова Заур Дадаєв заявив, що зізнався у скоєнні злочину під тортурами і представив слідству докази своєї невинуватості. Про новий поворот у справі політика повідомляє російська преса. За їхніми даними, у Дадаєва є алібі. У день вбивства він навіть не приїздив до центру міста, а весь час пробув біля свого дому в одному зі спальних районів. Цю інформацію можуть підтвердити записи його телефонних розмов. Нові свідчення підозрюваного вже долучили до матеріалів справи. Дадаєв був одним із чотирьох чеченців, арештованих за підозрою у вбивстві опозиціонера, і єдиним, хто зізнався у скоєнні злочину.